Юлії, вітаю, дякую, що погодились на цю розмову. У 19 років ви потрапили на фронт. Розкажіть, як це сталося? У 19 років я закінчила медичний коледж, отримавши медичну освіту. Попередньо, ще перед тим, я вже збирала документи, щоб піти у військкомат і призватись на військову службу у Збройні Сили України. Коли закінчила медичний коледж, на наступний день після випускного я вже була у військкоматі з усіма документами. Єдиного документа, якого мені на той період не вистачало, це диплома, щоб я могла нести службу по своїй спеціальності. Відповідно, після випускного я звернулася у військкомат, і мої документи пішли на подальшу обробку. А чому після закінчення медичного коледжу ви, наприклад, не працювали в медичній сфері, в лікарні, в поліклініці, а вирішили піти на службу? Ну, тому що це було вирішено трошки швидше. Тобто це було вирішено ще, буквально кажучи, в 11 років. Просто на той період мені вік не дозволяв зробити це, там, підписати контракти і тому подібне. Тому це все було тільки питання часу. Розкажіть, чому так сталося? Розкажіть про день, коли ви прийняли рішення, що підете на фронт. Які події на вас вплинули? Вплинув на мене Майдан, який розпочався в 13-му році. На той період мені було 11 років. І, в принципі, я від природи емпат. Людина, яка може чітко співчувати, співпереживати любі події, особливо ті, які відбуваються в твоїй країні, яку ти любиш. Бувши дитиною на той період, як я думаю, я дивилась на те все, що відбувається. Тобто нам показували у школі, батьки вдома також нас проінформовували. Тобто, і це у свій час було правильно. Тобто діти повинні знати, що відбувається в їхній країні, хоча, на жаль, їм доводиться бути трішки дорослішими на свій вік, на жаль. В 11 років, коли я це все спостерігала, я бачила, як на Майдані була Небесна Сотня, як дуже багато перспективної молоді гинуло. І мені було шкода за цим спостерігати. Просто на той період я нічого не могла зробити, окрім того, щоб плекати думки в подальшому, піти і щось робити, не сидіти і не вибирати роль спостерігача. Але чому саме військо? Ви могли стати правозахисницею, ви могли по-іншому захищати людей, але ви вирішили піти в військо. Чому саме це? Ну, воно мені відгукнулось. Тобто були в мене в родині військові, сусід також мій військовий, з яким я тісно спілкувалась, часто говорили ми на тему війни, тобто він ні з ким ніколи не зачіпав питання війни, а от зі мною він міг сісти, поговорити, він мені відкривався, і я просто розуміла, що ця думка має право жити. І моє бажання може бути мати більші наміри. Ви з кимось радились? Окрім свого сусіда, піти на фронт чи ні? Ні, мій сусід також від самого початку про це не знав. Ну, тобто я просто його питала, як обстановка, як це все відбувається, яка роль там медиків в цілому, як ця вся структура поділяється. Ми просто з ним у вільній формі спілкувались на рахунок цієї теми. Він мені відповідав на ці питання, навіть і не підозрював, що, можливо, я вже маю наміри саме піти туди. Коли про ваше рішення дізналися ваші близькі люди? Це було на другому курсі медичного. Мої батьки сіли зі мною поговорити, чи мені подобається те русло, в якому я рухаюсь, чи подобається мені в цілому медицина, чи в майбутньому я планую працювати по цій спеціальності. Я відповіла, що так. Ну і, відповідно, вони цікавились, де б я хотіла працювати. Тобто, яку структуру, там так само лікарня, поліклініка, можливо, стоматологія, можливо, ще вступити в університет, в подальшому продовжувати. Я їм відповіла, хочу бути бойовим медиком. Вони відреагували на це не найкраще, особливо батько. Він сказав, що цього не допустить. От, можливо, це так. На той період виглядало грубо,
Я просто вирішила для себе, що більше не буду зачіпати цієї теми з батьками. Тобто я закрила це питання і надалі продовжувала рухатись в тому ж напрямку. Тобто вивчати тактичну медицину. У мене не було на той період знайомих бойових медиків, ну, людей з таким досвідом, які б могли мене навчити, поділитись зі мною, як це все відбувається. Тобто це все було з інтернету, дивилась відео, вивчала, тому що тактична медицина, вона значно відрізняється від цивільної медицини. Тобто там все по-іншому. І в першу чергу психічна підготовка має також дуже важливу роль. Скажіть, які ваші, не знаю, риси характеру, ваші характеристики дозволили вам йти на фронт? Однозначно дисципліна. Ну, тобто вона була присутня у мені завжди. Коли мої батьки дивились на мене, вони знали, що зі мною ніколи не буде ніяких проблем. Тобто я собі поставила ціль, я йду до неї. Тобто у мене є щось на меті, я цього доб'юсь. І в мене не було проблем з тим, що я хочу, я не буду. Ну, тобто я розуміла, що якщо вже рухатись, то до кінця. І це, я думаю, найголовніша така риса характеру в бійцях, яка повинна бути, це дисципліна. Ви сказали, що тактична медицина відрізняється від просто медицини, яку ви вивчали в коледжі. Розкажіть, чим саме? Тим, що надавати, в принципі, медичну допомогу під час бойових дій – це вже зовсім дві різні речі. Тобто немає стерильності, тут потрібно, щоб психіка була загартована і була готова не тільки комусь надати допомогу, а й собі. І, відповідно, ще в цих всіх умовах вижити. Ну, тобто витягнути тих людей звідти. Тобто якщо ти працюєш у лікарні, ти розумієш, що ти до цього підготовлений, ти знаєш, в яких ти умовах будеш працювати, і орієнтовно знаєш спектр хвороб, там, з якими ти будеш стикатися, з невідкладними станами і тому подібне. А тут ти взагалі не знаєш, з чим ти стикнешся. Ви були готові надати допомогу своєму першому пацієнтові? Звичайно. До того я продумувала, думала, не знала, як я можу відреагувати на це все. Тобто, чи я там можу розгубитись. Можливо, мені буде самі страшно, і мені потрібна буде та допомога. Але завжди морально себе прокручувала, що так, це рано чи пізно станеться, мені потрібно буде себе тримати в кулаках і надавати допомогу, щоб в подальшому не надавали допомогу мені. Тому перший мій досвід, я не розгубилась, це були 302 моїх друга, тобто, і я надавала допомогу цілком адекватно, ну, тобто, з цим не було ніяких проблем. Ви уже після випускного хотіли потрапити на фронт, але, я так розумію, тоді ще не було повномасштабного вторгнення. Розкажіть про цей шлях, як потрапити до війська. Ну, коли я прийшла у військкомат, мені сказали, що потрібно мати відношення з частини. У мене було відношення з 10-ї гірсько-штурмової бригади. На той період мені доводилось чекати, тому що в яких підрозділах не питала, дівчат категорично відмовлялись на той період брати. Ну, тобто з медичною освітою чи без медичної освіти на бойові посади просто-напросто відмовляли. Ну, тобто, навіть мені кілька разів відмовили. Дивились на мене, кажуть, 19 років, ти, напевно, ще не до кінця оприділилась, чи ти хочеш служити. Ми тобі рекомендуємо подумати. І, відповідно, я вже туди не поверталась. Вдалось вибити відношення з майбутньої своєї частини. І я зразу, не роздумуючи, прийшла у військкомат і вже знала план дій, який буде далі. Але така реакція від деяких військових частин, що вони не хотіли вас брати, як ви до цього ставились? Ну, для мене це було образливо. Хоча зараз я на даний момент розумію, чому саме так вони казали. Ну, тобто,
вони пропонували подумати. Відповідно, зараз мало хто може адекватно сприйняти, коли приходить 19-річна дівчина і каже, я хочу служити на бойовій посаді, там відправляйте мене на війну. Думали, що жінки не можуть справлятись на війні так, як справляються чоловіки. Елементарно, і по фізичній підготовці. Ну, тобто на це все, на мою думку, потрібен був час. Від початку повномасштабної війни, думаю, більшість людей, які так категорично до цього відносились, побачили, що жінки можуть дійсно виконувати такі ж самі обов'язки, як і чоловіки, так же само стоять на бойових посадах. Вам доводилось служити жінками? Так. Були і бойові медики, і є, знаю, дівчат, які несуть службу на бойових посадах. Як ви думаєте, ставлення до жінок на службі, воно змінилося відтоді, коли ви хотіли на фронт і зараз? Однозначно так. В яку сторону це змінилося? В кращу сторону. Почнемо навіть з елементарних речей, що шиється жіноча форма, тобто вона вже має право бути. От, жіноче взуття, більше приділяється комфорту одягу, амуніції, спеціальні плитоноски, ну, тобто все підшивається зараз під жінок. Тому, я думаю, ми у цьому плані розвиваємось. Де вас застало повномасштабне вторгнення і яка була ваша реакція, ваш шлях після того? Ну, через місяць часу, коли я подала документи в військкомат, документи, відповідно, обробились, і мені потрібно було відповідного числа заявитись до ТЦК. Призивалась я так же само через інший військкомат, не через свій. Ну, тобто, прорахувала всі моменти, щоб мої батьки про це не дізнались. От, через місяць часу я заявилась до ТЦК, взяла білети в Донецьку область, власне, туди, куди я мала прибути у свій підрозділ. Наш підрозділ на той період знаходився в секторі. От. Взяла документи, необхідні речі і поїхала. Поїхала у Донецьку область, прибувши до частини, я там підписала контракт. Побула певний період в зоні ООС. І після того мене відправили в навчальний центр проходити КМБ. По дорозі назад з Донецької області, коли я вже їхала в навчальний центр, я зателефонувала батькам і розказала їм правду. Що насправді я не в прикордонній службі в Чернівецькій області, як я їм ізначально сказала, бо там служив мій брат. І щоб вони не хвилювались, ну, звичайно, про контракт я ніяк не могла їм не розказати, про те, куди я їду, чого я їду. Просто довелось трішки сказати неправду. От. Для моїх батьків це був шок, як розказувала мама, особливо для тата. Але вони звикли з часом. А чому ви це приховували від них? Я не хотіла, щоб вони на початку, може це нелогічно звучить, щоб вони хвилювались, тому що вони знали, куди я їду, вони могли себе накрутити, тобто ну, я ніяк не могла б їх заспокоїти. А тоді, коли я вже поверталась на Західну Україну, я могла там чи з ними зустрітись, чи вони могли до мене під'їхати, і ми могли поговорити з ними офлайн. Але потім почалось повномасштабне вторгнення. Так, своє повномасштабне вторгнення я зустріла в навчальному центрі. От, це була якраз середина навчання тактичної медицини. Нас всіх, відповідно, евакуйовували з навчальних центрів і відправляли до себе у підрозділ. От, відповідно, я попала так же само до себе у підрозділ, зустрілася зі своїми хлопцями, вони мене забрали до себе, там, де дислокувалась наша частина, і в подальшому від того періоду я вже була постійно з ними. І ви поїхали на передову? Ну, по-різному було. Тобто, в залежності, де були точки підрозділу, там я й була з хлопцями. Могла це бути чи передова, чи друга лінія, чи просто ми були в резерві і чекали. Але від березня місяця
наша частина брала участь в бойових діях безпосередньо. Розкажіть про ваш цей військовий бойовий шлях, коли ви вже потрапили на позиції. Що вам доводилось там робити? От опишіть свій день там на різних позиціях, день бойового медика. Оскільки я була бойовим медиком в піхоті, я постійно знаходилась своїм підрозділом, тобто де був підрозділ, відповідно, там була і я. Працювала я і на евакуаціях, і безпосередньо на позиціях, і, відповідно, якщо були мінімальні якісь відведення, проводились навчання, так же само весь цей період я була своїм підрозділом. Якщо ми говоримо про позиції, бойовий медик, він не просто медик, тобто він не виконує функцію тільки медика. Це, в першу чергу, бойова одиниця, яка має бути готова до того, щоб прийняти бій, користуватись усіма видами озброєння. На позиції ти маєш бути готовий до того, що ти можеш прийняти бій, ти можеш евакуювати 300-го, ти можеш надавати йому допомогу, можеш займатися евакуацією 200-х. Ну, тобто тут може бути різний спектр роботи. У вас був досвід, коли ви брали участь в боях? Тільки була як бойовим медиком. Тобто не було таких форс-мажорних ситуацій, де мені доводилось там брати зброю і відстрілюватись на позиції. З якими пораненнями ви працювали на фронті? Ой, це були різні поранення. Це були пневмоторакси, гемоторакси, поранення голови, поранення черевної порожнини. Були навіть закриті броньові травми, ну, тобто, заброньові травми. Тобто людина в броніку і за броню там залетів осколок. Це були травматичні ампутації, тобто всі поранення, які могли бути, всі були. Чи можливо бути готовим до такого різного виду поранень? Є у мене така улюблена фраза – віру краще, готуйся до гіршого. Напевно, це неодноразово мені допомагало. Я розуміла, що, в принципі, з того спектру, який я вивчала, тактичної медицини, не з усім я могла стикнутись. Тобто я вивчила певний перелік поранень, може бути більший в 2-3 рази, або це може бути все в сукупності. І, ну, тобто, до цього неможливо підготуватись чисто фізично, але морально до цього можна підготуватись. Тобто дуже важливо на екіпажі розподілити цю роботу. Тобто хто там ставить катетер, хто перемотує, і хто ставить капельницю. Коли ти працюєш на війні, це все командна робота. Тобто, якщо не буде командної роботи, ти сам глобальної погоди не зробиш. Ми всі допомагаємо одне одному. Чи можна сказати, що в тактичній медицині ви навчились більше від досвіду, який отримали, ніж на заняттях, які ви мали? Однозначно, так. Заняття мене просто підготували, от показали мені таку обкладинку, з чим я можу стикнутись. Ну, так же само навчання проводилось, але навчання і безпосередній досвід, з яким ти стикаєшся, це дві різні речі. Звичайно, якби не було навчання, мені було б важче. Але воно все сприяло одне одному. Були деякі люди з досвідом, з якими я працювала паралельно. Тобто були люди з досвідом, плюс я проходила навчання, плюс кожен день я бачила ці поранення, я запам'ятовувала, я просто знала, з кожним днем була впевненіша, що я завтра зможу відреагувати ще там вдвічі швидше і буду ефективнішою. Що для вас найскладніше було в роботі бойового медика? Найскладніше, напевно, найстрашніше – це почути 200. У нас були випадки, коли виходять по рації на нас, кажуть, важкий 300-й, ти їдеш і ти розумієш, лиш би не 200, лиш би не 200. Ти промовляєш це в своїй голові. Відповідно, коли людина до тебе потрапляє, і так же само медики попадають під обстріли, не завжди вдається їх вчасно евакуйовувати. Тобто обстрілюються дороги, по яких ми вивозимо бійців.
І ти просто думаєш, лиш би зараз не якісь обстріли, бо ти просто-напросто не зможеш надати цю допомогу. Напевно, найбільший страх кожного бойового медика – це те, що з 300-го стане 200-й. А у вас були такі випадки? В нас зазвичай ми всіх довозили. Тобто бувало так, що через обстановку ми не могли встигнути доїхати. І важкий 300-й вже ставав 200-м. Безпосередньо в нас на екіпажі зазвичай, слава Богу, все було добре. Ну, тобто ми їх стабілізовували, вчасно надавали медичну допомогу. А ви працювали на стабілізаційному пункті як бойовий медик? Так. Якщо на позиції ти розумієш, що ти один бойовий медик, тобто, звичайно, домедичну допомогу мають вміти надавати всі. Абсолютно кожна бойова одиниця. Але коли ти розумієш, що на позиції може бути стільки 300-х, що ти просто один медик будеш там бігати, то на стабпункті це вже зовсім інша річ. Там є і люди з вищою медичною освітою, і анестезіологи, хірурги, травматологи. І це вже йде чисто командна робота. Тобто тут дуже важливо, я кажу, розподілити обов'язки між одне між одним. Ну, тобто хто їде, забирає, хто стабілізує і хто відвозить вже там на подальшу евакуацію. Зараз ви служите в Чернівцях. Розкажіть, чому так сталося і чи будете ви повертатися на передову? Ну, сталося так, що по стану здоров'я мені прийшлось все ж таки перевестись в тилову частину. Я перевелась у військовий госпіталь, тобто я не можу сказати, що я зараз не виконую там ніякої участі або цілком усунена від цього всього. Ні, але просто паралельно з цим я ще й займаюся своїм здоров'ям, тому що для подальшого, якщо я буду повертатись назад, щоб я була ефективнішою. Було поранення, були контузії. От, деякі осколки так і полишались. Ну і відповідно від тяжкого, там, броніки, медичний рюкзак, від цього всього екіпірування, бувало, що й доводилось піднімати 300-х, витягувати, то почались проблеми з хребтом. Тобто є грижі, є протрузії, ну там цілий такий букет. І цим потрібно займатися, тобто ігнорувати це нереально, тому що я просто-напросто була б неефективною, і тоді користі якої з мене. Якщо ви вирішите проблеми зі здоров'ям, ви хочете повернутися? Звичайно, я над цим задумуюсь. Тим більше у мене, я б сказала, що є велика мотивація зараз займатися своїм здоров'ям, займатися собою, для того, щоб і надалі бути ефективнішою і приносити якусь користь. У вас є досвід служби на фронті і досвід служби в тилу. Розкажіть, для вас відрізняється ця служба і як вам повернутися так в більш цивільне, скажімо так, життя? Відрізняється своєю безпекою. Тобто тут ти розслабляєшся, тут ти не в такій постійній напрузі, як ти був там. Звичайно, тут так само вистачає цієї роботи, але ну, це дві різні речі, скажімо ну, так. Вам було легко адаптуватися? Була важка у мене адаптація, якщо чесно. Ну, тобто це починалось від моїх особистих комплексів, що чому я тут, чому я не там. Я бачила, що в моєму підрозділі і надалі 200-300. Тобто воно це все відбивалось на мені. Я просто не знала, чим я можу зараз на даний момент їм допомогти. І відчуття провини, воно було присутнє дуже довгий період. Та я й не можу сказати, що зараз його немає. Ви працюєте з психологом? На даний момент ні. Ну, тобто я про це задумувалась в подальшому. Але поки що самостійно вдається пропрацьовувати над собою, над своїми думками. Паралельно з фізичним здоров'ям працюю над своїм ментальним і ніби все гуд. Скажіть, а ви хочете повернутися на передову через відчуття провини?
частково через відчуття провини, частково через те, що я звикла там. Я звикла до колективу, звикла до того, що там відбувається. Я розумію, що я можу там приносити ще більше користі, тому що я знаю ці умови і я знаю, як в них працювати. Так, як ви зараз в тилу, в тиловому місці, розкажіть про реакцію людей, коли ви ходите у військовій формі. Щось, можливо, вас здивувало? Ну, однозначно, я розумію, що я кидаюсь людям в очі, як би там не було. Але, на жаль чи на щастя, я не можу прочитати їхніх думок. Тому, буває по-різному. Я розумію, що люди, коли бачать мене, чи в цілому любих людей в звичайній формі, в них різні думки. Тобто, бувало так, коли ти проходив повз, стоять хлопці і кажуть, ух, про канал, там не вручили повістку сьогодні. Мені хочеться там, хотілося розвернутися, сказати для початку, розрізняйте шеврони, де ТЦК, а де люди з бойових підрозділів. Тому що були інциденти і у моїх друзів, безпосередньо до них підбігали цивільні люди. От, мені ваші друзі вручили повістку, скажіть, на яке число мені потрібно заявитись, бо я не бачу. Були такі нюанси. Це доволі так хлопців ображає, бо вони розуміють, що до них ставляться у претензійній формі. Подеколи із сарказмом були випадки. І хлопці на це просто-напросто не заслуговують. А яке ваше відношення до ТЦК? Адекватне. Тобто я нічого не маю проти ТЦК, тому що я розумію, там людям потрібна заміна. Вони всі виснажені, вони всі втомлені. Потрібна заміна. Тобто, якщо ви громадянин цієї країни, ви маєте робити щось заради неї, відповідно. Жити просто так, гуляти, тим більше у ці часи. Я не знаю, як совість дозволяє. Тобто, ТЦК просто виконує свою задачу. Зважаючи на ваш пережитий досвід, ви знаєте, як це бути на війні? Ви отримували поранення. Скажіть, якщо б можна було не йти на війну, ви б не пішли? Будучи сформованою особистістю, як зараз, я б пішла. Однозначно, навіть не задумуючись про це, навіть якби я могла прочитати те, з чим я стикнусь в подальшому, звичайно, я б пішла. Чому? Звідки у вас береться ця мотивація? Мотивацію можна знайти. Можна знайти з елементарних речей, коли ти знаєш, що твої рідні і близькі в безпеці. Коли ти усвідомлюєш, що якби противник просунувся далі тих кордонів, які зараз тримають наші бійці, потім його виганяти було б важче, відповідно. Так же само для мене є такою додатковою мотивацією – це діти. Я дуже люблю дітей. І наше підростаюче покоління, воно, я думаю, не заслуговує жити в країні, де триває війна. Відповідно, в подальшому це буде їхня дитяча травма, це відіб'ється на їхньому дорослому житті, і ми просто розуміємо, що цю країну потрібно далі тримати в такому статусі, як вона є. Демократична і незалежна. Я думаю, що мені спокійніше, коли от зараз, навіть на даний момент, я можу гуляти по місту. Я йду, насолоджуюсь містом, і я розумію, що я щось зробила для цього, щоб я могла вільно гуляти цими вулицями. Я можу не опускати очі, коли я дивлюсь на військових людей в формі. Я вільно відчуваю себе в цій країні, бо я знаю, що я щось для цього зробила. Хоч якийсь мінімум, але я зробила. Тобто для мене завжди совість – це була така одна з пріоритетних речей, яка, якщо вже її задівати, то потрібно над цим працювати, потрібно виправдовувати якось.